20 січня. Сьогодні згадуємо собор святого славного пророка і предтечі Йоанна Хрестителя. Свята Церква кілька разів у році вшановує пам'ять цього великого святого, про якого сам Спаситель сказав так: «Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя». Нинішній праздник називається Собор. Від найдавніших часів у цей день вірні збиралися громадою у церкві, щоб ушанувати пам'ять пророка і предтечі Йоанна. Над Йорданом стояла велика сила людей. І стояла величава богоявленська церква Святої Севастії, де згідно з переданнями поховані були мощі святого Йоанна. В Антіохії, де хоронилася його права рука, перенесення опісля до Царгорода, і по всіх усюдах народ в молитвах своїх величав Господа, котрий прославив святого Хрестителя. Тому цей день через велелюдне зібрання вірних називаємо собором. Дорогі в Христі, брати і сестри, доєднаємося і ми до цього великого собору людей, які сьогодні величають і славлять Івана Хрестителя.